Тернополі прощалися з 45-річним командиром зенітно-ракетного взводу Денисом Кузнєцовим. Він загинув 10 червня у Запорізькій області. До повномасштабної війни чоловік був спелеологом, географом, мандрівником. Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі, знайомі та бойові побратими. Сергій Епіфанов, також спелеолог, каже, був знайомий з Денисом. Ми працювали разом в печерах, досліджували, знаходили нові продовження. Багато експедицій пройшли разом. Він завжди усміхався. Добрий. Завжди допомагав всім, кому міг. Завжди допомогу показував всім, кому тільки мог. Сергій розповів, у Дениса була улюблена печера – Озерна, яка розташована у Чортківському районі. Одна з найбільших гіпсових печер світу. Вона красива. Там підземні озера. От ми нею займаємося багато років. Другий побратим Дениса Кузнєцова – Віталій Андраш, також спелеолог. Він розповідає, дружили з Денисом майже 20 років. Разом і служили в одному батальйоні. Пригадує, воювати Денис пішов у вересні 2022 року. Товариш був надійний побратим. Вже допоміг, міг розрадити. Там на позиціях сиділи, балакали завжди, щось розповідали, згадували, на майбутнє планували. Видатний спелеолог, товариш, не знаю, освічена людина дуже була. Всі, весь Тернопільську область обходила, природознавство, географія, все-все-все. У нас одна була спільна мрія, у нас є печера Озерна, то ми там мріяли, щоб вона була 500 кілометрів більше. Зараз має 140 кілометрів, а так ми завжди шукали, рили цей нові лабіринти. Поховали Дениса Кузнєцова на Алеї Слави на Миколинецькому кладовищі. В захисника залишилася дружина, мати та сестра. Найкраща людина в сім'ї, вдома, для дружини, для мами, для мене. Ми лишилися одні жінки. Він міг не йти, тому що теж мав і захворювання. Але він тоді казав, я буду захищати кожен сантиметр землі. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.